Вітаю в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Лікар-реаніматолог із Хмельницького захворів на COVID-19. Про це сказав Андрій Агєєв. Сьогодні надійшли результати його аналізів. За сумісництвом, лікар-реаніматолог працював у Хмельницькому військовому шпиталі. За словами Андрія Агєєва, 10 осіб із шпиталю, які контактували із хворим, зараз перебувають на обсервації. Сьогодні їм зробили тести ПЛР і чекають на результати. 10 працівників госпіталю, тобто це включаючи начальника, його заступників, ще визначене коло осіб, які з ним контактували, перебувають на обсервації. За лікаря він зараз перебуває, наскільки мені відомо, в Хмельницькій інфекційній лікарні. Тобто про його стан я не знаю. В госпіталі він працював на 50%. Четверо осіб перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні із підозрою на коронавірус. Про це розповіла заступниця голови облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, це жителі Шепетівки, Хмельницького, Волочиського та Хмельницького районів. Наразі у інфекційній лікарні на лікуванні перебуває шестеро людей із захворюванням на коронавірус. Їх стан середньої важкості. Також до Хмельницького мають доправити пацієнта із підтвердженим діагнозом COVID-19 із Шепетівки. Щодо порядку довезення хворих до госпітальних баз, ми керуємося тим планом перепрофілювання медичних закладів, які на сьогодні затверджені в Хмельницькій області. Відповідно до плану перепрофілювання, у нас є послідовність початку кожного з етапів, за яким буде визначатися, де має надаватись медична допомога хворим на COVID-19 або особам, яким поставлено підозру на дане захворювання. Відповідно до першого етапу, або назвемо його як термінами, які використовує Міністерство охорони здоров'я першої хвилі, спочатку на першому етапі медична допомога таким хворим надається в Хмельницькій інфекційній лікарні. Вона наразі є госпітальною базою, і усі хворі з усієї області будуть транспортуватися до цієї лікарні для лікування. За 2 тижні карантину запас крові та її компонентів у обласному центрі служби крові зменшився втричі, каже заступниця директора Людмила Щербатюк. Жителі сіл та районів не можуть дістатися Хмельницького. Вищі та більшість служб зачинені на карантин. А частина краян, за словами заступниці директора, побоюється в цей час здавати кров. Подробиці у сюжеті Світлани Поробок. Хмельницька служба крові на час карантину працює, як і всі станції переливання крові України, розповідає заступник директора Людмила Щербатюк. Є рекомендаційний лист з Міністерства охорони здоров'я, якому чітко вказано, що на період карантину заклади служби крові працюють в тому ж самому режимі, оскільки потрібна донорська кров і її компоненти завжди. Олександр Вовк, почесний донор України, вважає, слід дотримуватись рекомендацій медиків, тоді процедура буде безпечною. Він здає кров від 4 до 6 разів у рік, щоразу 440 міліграмів. Напевне, 32 з 20 років. То, щоб спасти чиєсь життя, просили неодноразово і навіть на пункті переливання мене визивали по телефону, я людям допомагав. Хмельничанин Вадим здає сьогодні кров для товариша, який перебуває з опіками тіла в лікарні. Чоловік розповідає, кров здає не часто. Ні, тільки по потребі. Другу потрібна допомога і в таких ситуаціях завжди треба допомогти. Ці 2 чоловіків та ще 10 сьогодні прийшли здавати кров. За 2 тижні карантину, каже заступниця директора центру служби крові, кількість донорів зменшилася чи не в 5, а запаси крові втричі. Зараз донорів 10, якщо в день є, то дуже добре. Хоч це мало порівняно з тим, скільки нам потрібно на даний час. Кожен день, хоч би приходило до нас 30 донорів, то на рівні ми б тримали запаси, які в нас є. Зі слів Людмили Щербатюк, лікарні Хмельниччини роблять запити на кров та її компоненти не в менших об'ємах. Пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, онкологічні захворювання, важкі пологи є постійно. Телефонуємо до наших постійних активних донорів, просимо, закликаємо, щоб приходили до нас, не боялися. Лікар-терапевт центру Альона Протичко запевняє, здавати кров на час карантину безпечно. В нашому центрі забезпечені всі умови для безпечної здачі крові нашими донорами. Вони повинні приходити до нас в масках. Якщо донор перебував за кордоном, ми його не можемо брати на здачу крові 28 днів. Між донорами під час черги
дотримується дистанція, обов'язково 1,5-2 метри. На вході відвідувачам обробляють руки дезінфікуючим розчином та міряють температуру. У кого вище 36,9, повертаються додому. Три чоловіка, що температура була, одного 37,2, другого 37,4, і ще в одного десь 36,9, то ще ми пропускаємо. Після 37. На протязі 28 днів людина захворіла гострим респіраторним захворюванням, обов'язково повідомляли в центр служби крові. Поки що таких випадків не було. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хасиди паломницького центру Меджибожа покинули містечко. Про це розповів Суспільному габай синагоги Ізраїля Баал Шемтова у селищі Меджибіж Ірмі Конеца. Кореспондентка Суспільного Тетяна Ворожцова з'ясовувала, коли до містечка повернуться паломники і хто зараз доглядає центр хасидизму на Поділлі. На території паломницького центру у Меджибожі жодного паломника. І готель, і синагога, і некрополь засновника хасидизму Ізраїля Баал Шемтова – все зачинено, а на пропускному пункті напис «Карантин». Меджибіж – маленьке селище, і всі люди на виду. І так як гуляли з дітьми їхні громадяни, то на теперішній час немає людей єврейської національності. І ці люди, які також працювали там наші, зараз сидять по домах в зв'язку з поширенням коронавірусу, багато і магазинів, і підприємств нас так само не працює. Ми надіємося, що вони ще й довше будуть так само зберігати спокій і утримуватися від поїздок, так як і наші громадяни. Заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко каже, карантин у паломників розпочався одночасно із оголошеним карантином у Межибіжській фортеці. Тоді й закрили для відвідування і хасидський центр, а паломники почали покидати селище. 12 березня я був тут на єврейському цвинтарі, і вже на той час, як я дізнався, на весь Межибіж було тільки 5 паломників, які чекали закінчення суботи, бо це була саме субота, для того, щоб залишити Меджибіж і поїхати на час карантину до себе на батьківщину. Один із небагатьох хасидів, що залишився у Меджибіжі, доглядати цвинтар та паломницький центр – габай синагоги Ірмі Конеца. Карантин – проблема, коронавірус – велика проблема. Вони виїхали на 3 місяці. Чекають багато людей, що паломництво відновиться. Але коли це буде, тільки Всевишній може знати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сьогодні вночі на території колишнього цукрового заводу у селі Клубівка Ізяславського району горіла солома в тюках. Площа пожежі склала 5 тисяч квадратних метрів. Про це розповів начальник Ізяславського районного сектору Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Артем Шашок. Локалізували займання о 5:25 ранку. Внаслідок пожежі вогнем знищено 30 тисяч тонн соломи. Загалом на місце події залучалися 46 рятувальників на 7-1 пожежної та спеціальної техніки. Ймовірна причина пожежі – підпал, додає Артем Шашок. Вступило повідомлення про те, що на території колишнього цукрового заводу горять тюковані скирти. На місце було відправлено 2 відділення 13-ї ДПРЧ, також за підвищеним новим викликом сили та засоби Шепетівського зведеного загону. Гасіння пожежі ускладнює горюче пожежне навантаження та також майже відсутні протипожежні розриви між самими скиртами. На даний момент всі сили та засоби направлені на захист та збереження двохповерхового житлового будинку та допоміжних господарчих споруд. Від сьогодні і до 15 квітня на вулиці Молодіжній та на ділянці від вулиці Тернопільської до в'їзду у тролейбусний парк омолоджуватимуть дерева. Рух транспорту на даній ділянці дороги буде обмежений. Про це Суспільному розповів головний інженер комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Микола Валігданець. Додає, роботи будуть виконуватися з 8 до 17. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!